Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроєкту «Твоє майбутнє один». Сьогодні юні та маленькі таланти продемонструють все те, що вони вміють і чому навчилися поза межами країни телевізія. Все, що вони вміють і чому навчилися, це означає художні твори та пісні, які вони підготували вдома і які, на думку конкурсанта, найяскравіше допоможуть розкрити його талант перед членами журі проекту. До складу якого входять Ольга Степуренко, Дар'я Самаріна, Катерина Тарасюк, журналісти з редакції «Ранок» на каналі «Житомир» та Антоніна Тугас, телеведуча, автор та режисер телепроекту. Вони і визначатимуть, чи пройде конкурсант до другого туру, де на нього чекатиме зустріч з професією тележурналіста. Дитина хоче бути журналістом. Вона зараз хоче, вона мріє про це. Спробуй, побудь на годинку журналістом. А можливо, ти потім не захочеш, мій дорогенький, далі іти в цій галузі, обереш міліціонера або лікаря. Як бачите, умови першого відбіркового туру найпростіші. Піднятися на сцену і якомога яскравіше довести пановам суддям, що саме ти – найталановитіша дитина і вже сьогодні мрієш познайомитись з професією журналіста, щоб у майбутньому їм стати. Вони всі хвилюються, так? Так. А чи один не хвилюється? Чому ти не хвилюєшся? Тому що я тут вже брав участь. І вже не страшно, да? Ти можеш порадити тим, хто вперше, що ти можеш порадити, що їм треба робити? Ну, не хвилюватися і посміхатися. Чули? Так, по-перше, зараз тренуємося. Ви кажете, що ви не хвилюєтесь. Усі кажемо 3:15, ми не хвилюємось. Ми не хвилюємось. І зараз така щира посмішка, і усі показали свої красиві зубки. Посмішки заснято. Діти пообіцяли не хвилюватися, вони не бояться. І зараз усі піднімаються до концертної зали, де ми і зустрінемося з ними на святі талантів. Члени журі, до складу якого входять журналісти з редакції «Ранок» на каналі «Житомир», оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями. Артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – 5 балів. Чому ми вам про це, шановні телеглядачі, говоримо? Тому що суму всіх 4 суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду виступу кожного конкурсанта. А їх у нас більше 50. З них 28 найкращих, найталановитіших зірочок продовжуватимуть боротьбу у другому турі проєкту і надалі, навчаючись основам журналістської справи, виборюватимуть місце у фіналі, де разом з досвідченими журналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії проведуть прямий ефір. Отже, кому з героїв нашого сьогоднішнього ефіру пощастить і він потрапить до другого туру, ми дізнаємось після того, як поближче познайомимось з нашими талантами і переглянемо їх творчі роботи. А почнемо ми це робити саме зараз. Перш ніж наші конкурсанти зроблять свої перші, як вони пообіцяли, сміливі кроки на сцену, ми вирішили дізнатися, чим вони взагалі в своєму житті захоплюються. І взагалі, чому обрали саме наш телепроект? Я хочу
взяти участь в якомусь шоу і отримати нагороду. А скажи, будь ласка, ти відвідуєш якісь гуртки, любиш чим займатися? Так, звичайно, я відвідую музичну школу номер 30, займаюся рукоділлям, співаю. Каринка не вперше на нашому проєкті. У першому сезоні телепроєкту «Твоє майбутнє» вона вже спробувала себе у ролі телевізійної актриси, де зіграла епізодичну роль. І її візит знову до нас означає, що остаточно з вибором майбутньої професії Карина ще не визначилась. На розсуд пановам суддям Кариночка підготувала два музичні твори, які зіграла на сцені. Першою була ніжна мамина пісня на слова відомого поета срібного століття, прозаїка, фельетоніста Саші Чорного, справжнє ім'я якого Олександр Михайлович Глікберг. Шановний телеглядач, перед тим, як ми почуємо твір Саші Чорного у виконанні конкурсантки, нам би хотілося зовсім трішки познайомити вас з деякими сторінками його біографії, для того, щоб пригадати, яку роль в житті Олександра Глікберга займало наше місто – Житомир. Народився Саша 13 жовтня 1880 року в Одесі в сім'ї провізора. Щасливим дитинство Саші не назвеш. У сім'ї було п'ятеро дітей, двох з них звали Саша. Блондина називали Білий, брюнета Чорний, звідси і псевдонім. У 15 років Саша втік з дому. Спочатку втікача прихистила тітка, яка відвезла його до Петербурга. Там він навчався в місцевій гімназії. Але коли його за двійку з алгебри виключили з гімназії, він фактично опинився без засобів до існування. Батько і мати перестали відповідати на листи блудного сина з благанням про допомогу. Якийсь час він жебраком тинявся вулицями. Подальший хід подій в його житті важко, мабуть, назвати іншим словом, як диво. Дізнавшись випадково про долю нещасного юнака, кинутого родиною, початківець журналіст Олександр Яблонський повідав про його сумну долю на сторінках «Сина батьківщини» однієї з найбільших газет того часу. Стаття потрапила на очі житомирському чиновнику Роше, і той вирішив взяти його до себе в будинок. Так, Саша Чорний наприкінці 1898 року опинився в Житомирі, місті, що стало для нього воістину другою батьківщиною. Блискучий поет, один з кращих прикрас срібного століття, говорять про нього літератори. А ми пропонуємо вам послухати його вірш «Мамина пісня», покладений на музику у виконанні нашої конкурсантки Каріночки. Дякую.
Останнім твором від Карини був музичний етюд німецького композитора Георга Фрідріха Генделя «Сарабана», що в перекладі з іспанського означає «свята хода». «Я хочу позбутися страху сцени», пише у своїй анкеті на запитання, чому завітали саме на наш проєкт наша конкурсантка Анна. А в інтерв'ю додає. «Я хочу себе розвивати в таких жанрах, як акторське мистецтво та телебачення, і тому іще вирішила сюди прийти, щоб впевнитися, чи правильний шлях в майбутнє я обрала». Зі сцени нашого проєкту Аннушка виконує літературний твір відомої українки, нашої з вами сучасниці, чутливої поетеси українського слова Ліни Костенко «Старенька йде по тій дорозі». «Старесенька йде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі, було здоров'я, де тепер воно? І знов іде. Зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша, моя мама, хоч тінь, хоч слід, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти мені по вікна отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді у мене добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну космос, ну комп'ютер, ну клеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна, іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь ще, хоч трішки. Вже й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг, хіба не пізнаєш? Ти не заходиш, кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б ті що, хоч сльози мені втерла. А то пішла, нема тебе й нема. Старесенька, іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся, у вікно дивлюся, щоб думати, що може то моя. Наступна героїня нашого сьогоднішнього ефіру захоплюється музикою. Граю на фортепіано, співаю. Але в майбутньому мріє стати... Моя мрія стати тележурналістом. Саме тому на нашому проєкті Яночка вирішила продемонструвати свої ораторські здібності і для цього обрала непростий драматичний твір Ліни Костенко, поетеси гострої думки і палкого темпераменту «Віяло мадам палетики». Зараз ми з вами його почуємо з вуст Яни. В ньому поетеса звертається до реальної жінки Ідалії Григорівни Палетики, яка зіграла фатальну роль в останні місяці життя геніального поета Олександра Сергійовича Пушкіна. Самого поета Ідалія Григорівна активно не любила, як стверджували злі язики, за те, що Пушкін, нібито одного разу, їдучи з нею в кареті, вільно чи мимоволі образив її. Ідалія Григорівна виявилась настільки злопам'ятною, що, за відгуками сучасників, протягом півстоліття після смерті поета живила почуття ненависті до самої пам'яті Пушкіна.
А ще велелюбна Ідалія Григорівна була захоплена і красеним Дантесом, але не сподіваючись на взаємність, з усією неутоленою пристрастю влаштувала побачення Дантеса та Наталії Миколаївни Гончарової, коханої дружини поета Пушкіна. Саме на її квартирі 2 листопада 1836 року відбулося побачення Наталії Миколаївни Пушкіної з Дантесом, що поклало початок конфлікту, безпосередньо призвело до січневої дуелі. Ідалія Палетика оголосила війну не тільки пам'яті поета, а й самому духу творчості. Саме так сприйняла її дії пані Костенко, тому і відверто відповіла їй віршованим твором. Ідалія Палетика прославилась, бабонька, цькувала собі геній, з нічею просто так. Тепер в музеях Пушкіна зі стіночима кліпи завіло ховається. Коли екскурсовод, ні-ні, ти їй скаже. Ось вона, та сама світська дамочка, котра цькувала геній. Нікчемна, а вона отрути жменьку вкинула, де наклик поварилася. І є в його загибелі, також є вона. Куди ж тепер дітися? Без смерті річ безвигідна. Всі погляди спиняються. На-ні, на-ні, на-ні. А що, мадам Палетико, позиція невигідна. Тепер сиди у рамочці, прилюдно червоній. Він щедрий, не злопам'ятний, він вивів тебе з низості. Без нього, без убитого, ну ким би ти була? А так усі розплутують по вузлику, по нитичці, вже років 100 розплутують усе, що ти плела. Дантеса були криця, сріблясті Палетики, він пурхав, ти звивалась, як жевжик і змія. Воно, звичайно, бувши дружиною Палетика, годилось би залишити достойніше ім'я. І далі, вродливець, її очі з поволокою, дитя розпусти графської, рождене без вінця. Як ви цькували генію, безжалісно, толокою, чого ж тепер ти вілом прикрила пів лиця? І далі, сучасниця, ну як тобі січалося? Звідки взялося віло, бо наче ж не було? Чи ти ото прикрилась, щоб совість не причалась, щоб люди не побачили роздвоєне жало? А треба ж було думати, царі, дантеси, дубльти, і далі Палетика, і всі на одну масть. То небезпечно генія цькувати, він у безсмерті страшно вам роздасть. За творчими акторськими здобутками конкурсанта Максима ми мали можливість слідкувати у наших попередніх ефірах. І він є фіналістом та призером у номінації «Кращий актор телепроекту «Твоє майбутнє» першого сезону. Я вже дуже сумую, що він закінчився. Сьогодні ж панове судді оцінюватимуть не тільки акторську майстерність майбутця, адже попереду, якщо йому вдасться вдало себе проявити, на нього очікує праця у сфері тележурналістики. Максимка це не злякало. Він зміг розповісти всім присутнім про катастрофу, яка з ойстрахом сколихнула всю планету. 26 квітня 1986 року о 1:23 на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції пролунав потужний вибух. В апрелі на Чорнобильській АЕС вдруг пар радіоактивний іспарився. І пулей пронеслась по миру весь, що ядерний реактор повредился. Прийшла біда на Україну, жестокою правдою прийшла. І атомом ударив в спину, що содрогнулась вся страна. Погибли люди, захищая от огненного шара жизнь. Так вот она какая злая, недомыслившая мысль. Мир содрогнулся весь эфиром, гудит на разъязненных языках. Как это страшно, жить без веры завтрашнего дня. Еще подобные примеры не знала никогда земля. Была война, потери были, и горьких слез моря текли. Но как же так мы допустили? Но как же мы не сберегли? Конечно же, найдут причины, найдут кого и наказать, но земли нынче Украины долго не будут хлеб давать. Земля, которая кормила великим золотом полей, вдруг как бы замертво застыла перед могилой своей. Как это все могло случиться? Никак я в разум не возьму. Четвертый блок ночами снится, который нам принес беду. Рапортовали раньше сроку, делили премии уже,
Но это вышло горьким боком не только нам, а всей стране. Кто нам ответит за безлюдье красивых наших городов? Кто укажет по распутье, где вновь живых узнать сынов? Чернобыль, горькой полосою идешь ты над моей страной. Ни дня, ни сметною силой людской ты прикрываешь мир собой. Ни дня, ни часа, ни минуты тебе на отдых не дано. И днем, и ночью бьются люди, творят великое добро. Простые, добрые ребята, их тысяча, и их не счесть. Они здесь потому, что надо. Чернобыль, совесть их и честь. Чернобыль, вся страна с тобою, одним дыханием живем, сплоченная одной бедою, на вахту мужество встает. Да, цель одна у всех народов, беду от мира отвести. Да, цель одна — спасти природу, чтоб садам потом цвести. Чтоб снова Припять и Чернобыль смеялись звонкой детворой. Чтоб опять лесные тропы вели туристов за собой. Чтоб на заводах снова пели вдруг отключенные станки. Чтоб жизнью улицы шумели друг к другу, чтобы в гости шли. Не ради славы, ради жизни вступают в ежедневный бой солдаты, матери отчизны, прикрыв от нас беду собой. Олюня, наступна героїня нашого сьогоднішнього ефіру, приїхала на перший відбірковий тур селища Головенка Житомирського району. І, як ми зрозуміли з їх слів, з майбутньою професією вже визначилась остаточно. Насправді я хочу бути учителем української філології, журналістом. Мене це цікавить, і я думаю про своє майбутнє. Поетичний твір шотландського поета 18 століття Роберта Бернса, сина звичайного фермера, який пишався своїм батьком за те, що той зміг виховати у своїх дітях любов до праці і знань, твір «Чесна бідність», на думку Олюні, допоможе їй у повній мірі продемонструвати свій талант і не тільки. На даний момент це проблема нашої планети. Хай бідніми, хай злидніми, не маємо нічого, а будьмо чесними людьми, не біймося нікого. Нічого, нічого, що ми звання простого? Звання – лиш карп, людина – скарб, цінніше того всього. Хоч миємо чорсні шматки, вдягаємось убого, а будьмо чесними людьми, не біймося нікого. Нічого, нічого, що ми звання простого, звання лиш карп, людина – скарб, цінніше того всього. Бондючиться вельможний лорд, що сотні слуг у нього, бо хто розумний чоловік сміється з того всього. Король зведе в дворянський стан Лекійчука двірського, людини ж праведної сан не дасться ні від кого. Молить же всяк, щоб стало так, а йдеться вже до того, щоб ум і честь, де тільки єсть, пробили скрізь дорогу. Нічого, нічого, діждем ладу нового, торжествуватиме весь світ братерства перемогу. Ось такою, емоційною, насиченою переважно драматичними творами була перша п'ятірка учасників телепроекту «Твоє майбутнє один». І гадаємо, шановний телеглядачу, ви з нами погодитесь безперечно талановитою. Попереду, а це вже наступного тижня, ми продовжимо слідкувати за конкурсантами і приглянемо другу п'ятірку учасників першого відбіркового туру. А сьогодні оголосимо імена тих, хто крокуватиме з нами і надалі. Тож, до другого туру, за підсумками суддівських протоколів, сьогоднішньої п'ятірки учасників увійшли Максим Фінаєв, Ольга Кондратюк, Карина Попік та Анна Лягера. Ми вітаємо переможців! На небі не може сяяти всього одна зірка. На небі мусить бути багато різних зірочок, різної величини
та різної яскравості, яких ми відкриваємо для вас щотижня на телепроєкті «Твоє майбутнє один». Тож слідкуйте за нашими ефірами і відкривайте таланти разом з нами. До зустрічі наступного тижня. Бувайте! Над телепроєктом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проєкту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проєкту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.